Дякую великий. Аліс Біляцький. Старшиня правооборонного центра «Весна». Зараз події в Білорусі розвиваються вельми імкливо, і ось тая тое затіше, яке було після президентських виборів 15-го року, півтори роки, воно почало різко змінятися. І ми мусимо розуміти, що ми входимо у нову ситуацію зараз. У лютому почалися масові акції у шматліких білоруських городах. Ці акції були викликані тяжким економічним станом, это были социальные протесты, которые вельми хутко так само займели политичную фарбовку. Побач с потребованием отменить декрет номер 3 об дармоедах, одразу гучать потребование Лукашенко в отставку, мы потребуем новых выборов парламентских, новых президентских выборов. Мабыть, это то, что наполохало белорусские влады и отказом на эти мирные акции протесту почалися масовые репрессии. По мониторингу нашего центра, інших правооборонцев, на сегодняшний день каля 17 человек, никто докладно не ведая эту личбу, находится у СИЗА в тюрьме КДБ, Комитета державной безопасности. Их обвинувачивают у подрыхтовцы массовых беспорядков. Однозначно это сфальсификованное обвинувачивание. Мы побачим, что улады официально заявят в ближайшие дни, але однозначно одразу просим звернуть на это увагу, тому что мы стоим перед порогом заявления новой великой группы политических изневоленных в Беларуси. Бо это активные громадские деятели, это люди, которые не имели дочинения до политики, вельми разные люди, але тем не меньше политичная подоплека и желание распаусюзить атмосферу страха в белорусском громадстве мы в этом назираем. Амаль 100 человек сирот политичных активистов, громадских активистов, зараз находится под арештом. Они сидят в тюрьме. Серед их, саправды, несколько политических лидеров и навод старшиня парламентской партии. Анатолий Лебедько сидит зараз в тюрьме на сегодняшний день. И они имеют депутата, она зараз присутничает тут в парламенте, но это не вырадовало его. И он находится обвинуваченный тем, что он брал удел в этой мирной акции зараз в тюрьме. Мы подошли до новой ситуации, яка потребує хутких отказів. І, на жаль, звісно, ось це поліпшення відносинів поміж владами Польщі і білоруськими урадами привело до певного зменшення підтримки громадянської демократичної супольності в Білорусі. І ми це відчуваємо на різних узровнях. Ціла, так сказати, дискусія була про існування телеканала «Білсат», про підтримку радіо «Рація», про підтримку правооборонців, інших ініціатив і програм, які були на Білорусі, ми попереджували всі ці півтори роки, що режим не робить ніяких планомірних і великих змін у своїй політиці. Всі зміни дотичилися тільки фасадної демократії. Як тільки справа дійшла про владу, знов у нас повернулися репресії, знов повернулася атмосфера страху, і саме тривожне, що ситуація ще не спинена. 25 соковика ніхто не ведає, як буде проходити це святкування, як будуть проходити демонстрації у різних городах Білорусі, 26 соковика у регіональних городах Білорусі, і ніхто не ведає, наскільки буде поповнятися цей спіс репресованих, в яким на сьогоднішній день по наших підліках знаходиться біля 300 чоловік. Тому ми просимо хутке реагування польського громадства на цю ситуацію. Вона нова, ну, как давно забытая старая, скажем так. Мы это памятаем, что было 7 годов тому, в 2010 году, что было в 2006 году под час парламентских выборов. Мы снова вертаемся в эти тяжкие часы, и, конечно, нам потребна ваша солидарность, ваша допомога и ваше разумение, что в Беларуси, как бы, снова поменялось вот сюда горшего. Дякую. Снова все изменилось к горшему. Дякую.